Всім привіт і здоровенькі були. Дивіться, бензин у нас 3,63. Не хочеться вірити, що він буде до 4. Яке тут було один раз. То було давно. У нас зранку дощ. Ну що ж робиш, дощі не стають. А я їду на зумбу, а на танці. Ну, хоч одне задоволення я можу в цьому житті собі дозволити. Те, яке мені дійсно подобається, якого я дійсно, не знаю, відчуваю якусь насолоду. А що ще в таку погоду можна робити? Я зараз йду на 9-ту сюди, а потім після уроку я зустрічаюся з Маєю, хто зі мною пам'ятає жіночку. З нею також зустрічалися вже і не раз, з якою ми ходили на спа. Сьогодні в її містечку в Метачин сейли, але ось така погода, що зовсім не для сейлів. Для сейлів це розпродаж. Люди, церкви розпродають майно, яке їм більше не потрібно. Розпродають за такі символічні ціни. І часом бувають непогані речі. Навіть нові. Я не такий любитель купити щось старе, як подивитися. Подивитися, яка була колись, як сказати, мода, на що. Які колись були декорації, меблі, одяг. І я не знаю, що я повинна побачити, щоб мені захотілося того купити. Але от подивитися, інтересно. Лиш би не було дощу. Цей дощ, правда, обіцяє, що він стане колись. Але коли? Не сподівається, що він нам не зіпсує наші плани. Ну, але так, дощі перепадають ще кожний день, через день. Хоча вже дерева зеленіють, вже все цвіте і пахне. І у нас ще сьогодні один заклад намічається. У нас прийде Соня, і вони з Степаном будуть м'ясо коптити до свят. Ну, Соня, ми ніби вже відмітили американську Пасху, а Соня нашу Пасху ще тримає, яка буде 5 травня. Та й вона хоче щось трошечки якогось м'яска смачненького. Я також сподіваюся, що ця погода не зашкодить. Кажуть, що дощ десь до 12-ї, та й потім стане. Я навіть не взяла парасолю з собою ніяку. Ну нічого, якось буде. Якось воно буде. Я приїхала до YMCA, тут до мене. Зумба. Дивіться, тут також ось ці дерева цвітуть і пахнуть. Сакура. Ось через дорогу темне, таке гарне. І ось тут покажу поближче, хто ще не знає, Догвуд. Мені дуже подобається це дерево. Впевнена, що і вам сподобається. Подивіться, яка краса. Це воно тільки відкрилося. Потім квіточки випрямляться, стануть більші. Ну, трохи, напевно, щось або старе,
тому що вже, бачите, гілки є, які вже не працюють. І ось тут два гарні пишні, три навіть. Видно, що старі дерева, але якої вони краси додають території. Там далі є гарні. Зумба закінчилася. Ось які тут песики ходять на зумбу. І які тут сакури квітнуть. Краса неймовірна. Получила море позитиву. Драйву. От подивіться, щоб ви зрозуміли, що сьогодні за день. Бачите, тут навпроти хати. Люди вже розіклалися. Рядом хата також і рядом також. Сьогодні такий день, що це місто збуває свої непотрібні речі. Ціни вас можуть приємно здивувати. Дощик прийшов, все умите, чистеньке. Ходити, дивитися на щось, одне задоволення. Я їду до Майі, так як ми домовлялися зустрітися. Звідси я до Майі ще не їхала, так що їду по GPS-у. Дивіться, тут така краса. А отут справа це є Dogwood, рожеве, гарне дерево. Вони є і білі, отут зліва біле. Ось тут сакури, дві старі, грубі. Дивіться, справа люди вже також розіклалися. Ось ця частина зупинилася посеред дороги, ні вашим, ні нашим. Отакі, бачите, сейли тут. Що продають? Дитячі іграшки, якась кухонна утварь. Одяг може бути, меблі старі. Гарний будинок, фіолетовий. З вітражами на вікна. Turn left, then take the third right. Окей. Я вже майже приїхала. 5 хвилин треба було їхати. Ось тут справа, дивіться, також люди вже виставили, вистелили на траву, щось розкладаються. Це, напевно, ось тут люди є справа. Turn left, then turn left. Я вже проїхала свій поворот, зазирала за людьми, та й проїхала. Дивіться, тут Dogwood зліва, рожеве величезне дерево. А тут, дивіться, яке сиреневе, яке бускове, який колір, фіолетовий. Справа також ні одного листочка поки. Потім. Ось такі дерева над розпродажами тут. Знаєте, чого тільки люди не продають? Дивіться, книжок багато дитячих. Одягу, якихось пазлів. Добре, що нема дощу, правда? Вон який будиночок жовтий, гарний. Що, йдемо туди далі? Ні, ти сам зараз не будеш. Я зустрілася з Майю, ось Майя. Я така негарна сьогодні. Ми всі негарні, я що, після зумби гарніша? Теж вся розпатлена. Ходимо, дивимося. Багато різної всячини. Старовизни. Ролики, які завжди пригодяться. Сіячі. Одягу багато. Гітари навіть є. І кошики, і санки. Дивіться, по $15 санчата. Старі. Історія. Фужери для вина
15 центів штука. Це навіть в Америці колись прали з дошок ось таких. Картини. $20 велика, $5 мала. Дивіться, яку красу мають американці коло хати. Які квіти, які дерева. Алейка гарна. Сакури. Сонечко у нас вийшло. Ми гарно ходимо з Маєю. Ще трохи та йду додому. Церква вон там, але це тут вони. Дай-дай робити. Presbyterian Social Center. Це від церкви. Тут також є. Люди, видно, сюди позносили, і церква вже продає. За що вважає потрібним. Залишає гроші собі. І тут чого тільки нема. І посуд, і одяг. $30. Ось такий якийсь набір. Він не повністю тут. Щось до Нового року, щось до осені, щось до Пасхи. Люди позносили, а ви мастіть собі голову. Різні статуеточки якісь отакі з дітками. Потім, якщо це ніхто не вибирає, це все потім викидається. Ну, а що ж з цим робити? Дивіться, кришталь. Не дуже тут кидається на кришталеві вази. $4 ось така. Дивіться, тут яка. Ох, перевертається. Людей є досить. Ваза для квітів. Якісь коробочки, якісь дроти. Клавіатура, кофемейкери, вафельниця, якесь є таке старе, що вже не пам'ятають, коли це було випущене, дивіться, кого року. Поломане. $5. Якісь глиняні ось такі штучки. Долар для солі. $2. Така кастрюлька. Це для ножів. Тарілки. Якісь набори посуду. Оце, дивіться, фільм крутити. Хтось приніс. А це отака кришталева ваза. Пазли для діток можна взяти дешевше, ніж у магазині. Багато іграшок для діток, для ліки. Ось якась вишивка, це вже пішло в сміття. Не розуміють люди, що таке ручна робота, напевно. Це тут відділ для такого, що може бути на столах. Там далі є відділ з одягом. Яка бабуся.
Є столи з книжками, з взуттям. Тут книжки. Так що, чемодани навіть є. Тут одяг. Дивіться, коштує 50 центів долар, якщо з двох кусків. 3 долара джакет. Children's взуття по долару. Дитяче взуття. Ну і є таке, що можна носити досить непогане за долар. Є багато. Дивіться, цілі гори. Ось тонкі ходунки є, дивіться, палка. Туалет. 5 доларів. Люди, кому важко ходити, палка. А тут такі були з колесами навіть. Коляски дитячі хтось повіддавав. Ось ця інтересна коляска дитяча на 3 колесах. Дитячі іграшки. А контейнер вже чекає, щоб все, що не потрібно, вивезти на сміття. Це тут бак для сміття. Так, я прийшла додому. Соня вже на місці. Соня, халло. Поки ти ходиш, а ми тут з Степаном газдуємо. Молодці. Будемо коптити м'ясо. Вогонь у печі вже горить. А я, дивіться, від Маї принесла ще купу квіточок. Зараз як нас... Боже, то мені не стане цього бек-ярду. Піду до сусідів. Оце? Це півники. А це ірисики. Це ірисики. Ті, що в мене були там в горшках. Я їх тут розсадила. А я ще й Машки бачу. Ми з Машкою ходили. Машка невеликий спеціаліст в цьому. Я не знаю. Вогонь горить, палає. Степан м'ясо тут розробляє, буде свіжина, буде смакота. А Соня принесла капусти, йдемо робити вареники. Будуть вареники з капустою, є сир. Степан, що я його дурю вже який раз. Дивися, Соня, тут тебе твоє м'ясо. А що тут його? Степан, напевно, вже катався десь. І ці треба квіточки розсадити. Вона дала мені таке, от таке, що повзе, що плететься. Не знаю, чи оцей шиловидний щось буде, але сидить ніби. А я купила ще 2 гортензії. Посажу отам поміж хости. Дивіться, як хости порозросталися. Дивіться, який тут. Роза оця міні. Вроді сидить. Там гортензія. Тут хости, дивіться, які у мене пішли. Я думала, що нічого з них не буде. Пішли. О, ще й тут один є разом з гортензією. Якось вкупі так я втиснула. Забула. Тут у мене, дивіться, яка грядка шикарна. Тут у мене і розмарин є, і м'ята є. І отам ревень я поставила, той, що мені прислала Галинка. Ой, і кріп тут є, і петрушка. А чого тут тільки у мене нема? Дивіться, дощики пішли, полили, повиходило. А оце м'ятка у мене тут. Далі. Тут Степан також кріп, мені здається, насіяв. А ось щось не знаю, чи буде ягоди, які прислала Галинка. Суниці, щось вони, не знаю, засумували. Одна зелененька. Не знаю, побачимо, що з того буде. Степан грядки ще не робить. Поліз на гору. А ця штука для вогню. Отаке. Що я взяла на розпродажі? Зараз покажу. Ось такі ложки інтересні. Не знаю, з якого дерева, але новенькі. Вони ніколи не були юзані. Ось такі взяла 2 вазочки. Це давали за дурно. Я взяла для квіточок. Каже Соня, що це кришталь. Соні сподобалося. У нас тут люди шукали ложку для обуви. Для взуття. Хто шукав, признавайтеся, буде вам подарунок. О! Так, і все. Оце все моє. Це за долар.
Вазочки задурно. Дві взяла однакові. Хто продає, а хто задурно дарує, люди. Кому що? Вирішаючи, що тобі просто не треба, то чи да. Все, хтось буде пользуватися, ти буде згадувати. Все. Ну що, пішли ліпити вареники? Так. Соня взялася до роботи, зараз будуть пироги. Маша в неї на підхваті. Чорноробочий. Все, що Соня треба, як у себе вдома. Не стидайтеся. Маємо сир, маємо капусту. Буде чудовий у нас сьогодні обід. А ну дивіться, які ми тут всі газдині, як у нас робота кипить. Вже який ряд. Все, що у нас тут зараз? Ну як наліпимо, як наїмося. Вареників. Домашніх вареників я вже не пам'ятаю, коли їла. Ми все грозилися, що наробимо. Наробили. Капустою перші. Соня у нас старша кухарка. Маша молодша, я середня. А ну дивіться, як ми гарно сидимо. В своїй майже сімейній обстановці. Дивіться, пирогів, ми, з яких ми варимо, їмо цих, з яких тать. Дивіться, яка велика. Так по-багатськи, велика. Як з тазиків, пластикових тазиків. Дивіться. Оце салко, що жариться, ми тільки взяли на пробу попробувати, що воно буде. Решта буде пізніше. Що у нас є? Український Freedom і Нандо. Соня принесла фраголіно, це з запахом ягодів. Ягодів. Я його так люблю. Це не є сильно алкогольне, 7 градусів тут чи що, але воно дуже смачне. Так. У нас... Все готово, м'яско підкоптилося. Степан достає красу. Соня сидить, чекає свого м'яса. Що ще? Нічого, трохи має підкурилося, мається. От нес. Щоб ми трохи посиділи, то воно взагалі чорне було. Це мої, а це твої. А я Бог його знає. То сало я знаю яке. Ну все. А я, чекаючи на м'ясо, прокопала трошечки отут грядку. Би ви думали, що це так легко? Це не дуже легко прокопати оцю траву, яка тут роками вжилася. Ой, лишає трохи на потом. Ще трошки є, але не буду копати на все, так до цієї палки, до цієї опори і все. Так, щоб було на рівні з цим деком трошечки більше, бо тут у Степана потім буде виноград, то тут немає з того, нічого не буде. А Степана одне більше є там, одне треба проварити зараз м'ясо, то щось з того буде. У нас вже вечоріє. З вами буду на цьому прощатися. Всім пока. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Бай-бай. Сьогодні мені Майя дала. О, я посадила. Там, там, там. І це Майя дала. Як підніметься, потім покажу, що це таке. Посадила свої. Ще дві гортензії купила. Були в Шопрайті по 6 доларів, дивіться. Одну тут поклала і одну тут поклала. І буду дивитися, що з ними буде. Все, всім пока, бай-бай.